У перші дні війни в районі Біличів зачинився один з найбільших гіпермаркетів. Він був знеструмлений через бойові дії на території Київщини. Втім, ворог залишив околиці столиці. Багато киян повертаються додому, тож Ашан на вулиці Берковецькій доклав всі зусилля, аби знову відкрити свої двері. Ми раді знову запуститися, працювати для наших клієнтів. На даний момент ми не змогли відновити на всю потужність електроенергію, тому ми працюємо із вужчим асортиментом свіжих продуктів. Але що стосується товарів широкого вжитку, це бакалія, напої, хімія, косметика, у нас повний асортимент. Мережі «Ашан Україна» вдалося відновити 70% від довоєнного різноманіття товарів. На полицях магазину можна знайти молокопродукти, свіжі овочі та фрукти, хлібобулочні вироби та бакалію, м'ясо, ковбаси, косметичні засоби та навіть побутову техніку. Відвідувачі радіють, що нарешті не потрібно далеко їхати, аби закупитися. Були складнощі, ми ходили або в іншу частину лавини в епіцентр, або їздили на маршрутках більш до центру Києва і скуплялися там. Тепер все навпаки. Кияни вирушають до Біличів, аби придбати необхідне. Запастися продуктами приїжджають і мешканці Ірпеня, Бучі та Гостомеля. У нас на три села в Гостомелі один магазин працює в столиці. Там такі черги, що дуже саме так. Маленький магазин, тут можна хоч подивитися, щось вибрати. А там то той, хто спроможний з Гостомеля приїхати, то він сюди приїде. Не менше з відкриття магазину тішаться самі працівники. Після 2 місяців очікування колеги скучили одне за одним, тож буденні робочі завдання перетворилися на задоволення. Щаслива, що нарешті змогла вийти на роботу, побачити своїх колег, обняти своїх друзів. Ще не всі повернулися, ще багато таких, що там. Евакуації і по Україні, і багато в Польщі, але вони теж там знайшли роботу в нашій же ж компанії, Ашан Польщі працюють, передають привіти від наших друзів. Наразі в мережі «Ашан Україна» вимушено не працює третина співробітників, але керівництво вирішило фінансово підтримати усіх без виключення, а це понад 5 тисяч співробітників компанії. Окрім того, у всіх магазинах «Ашан» організували гуманітарні хаби. Зокрема, з гіпермаркету у Біличах ще в перші дні війни 18 фур повних продуктами відправили військовим. Ми були знеструмлені, наш магазин, ми працювали на дизель-генераторі. І за цей час ми почали відвантажувати свіжі продукти на потреби Збройних сил України, територіальної оборони, Національної гвардії України, на лікарні. Було всього відвантажено 18 автомобілів. Навіть коли перестав працювати дизель-генератор, ми все одно продовжили віддавати товар, навіть коли наші рампи не працювали. Окрім свіжих продуктів, ми також надавали товари широкого вжитку. Це засоби особистої гігієни, бакалійну групу по запиту військових. Станом на 30 квітня мережа гіпермаркетів передала на гуманітарні потреби близько 280 тонн товарів. А загальна сума допомоги військовим та жителям України вже зараз складає більше 36 мільйонів гривень. Співробітники компанії запевняють, підтримка триватиме, допоки не настане наша перемога. Адже «Ашан» – це Україна.